Більше трьох десятків видань, присвячених одній із найстрашніших сторінок української історії першої половини ХХ століття – Голодомору, зібрали в тематичну експозицію працівники обласної наукової бібліотеки імені Короленка. Виставка отримала назву «Великий голод в Україні». Переважна більшість цих видань датується початком ХХІ століття. Історики поступово почали витягати на світ страшні історичні факти та збирати свідчення очевидців. Вони й складають основу представленої читачам добірки. Автори розповідають про сталінські репресії, про примусову колективізацію, про знищення українського села та українського селянства. Ось таке чотирьохтомне видання «Український Голокост» – це спогади очевидців, які пережили голод. І спогади ці записувались протягом 10 років, і це дуже і дуже вражаючі спогади. Чимала частина експозиції присвячена Чернігівщині. Здебільшого це роботи краєзнавців, які через призму спогадів старожилів змальовують ситуацію, що склалася у 32-33 роках в Новгороді-Сіверському, Бахмутському та Чернігівському районах. Бібліотекарі кажуть, що сьогодні ці видання користуються неабиякою популярністю. 11 книжок вже довелося зняти з виставки і записати до формулярів. І додають, шкода лише, що такий інтерес у читачів виникає лише раз на рік. А взагалі наша виставка розрахована на науковців, студентів і всіх, хто цікавиться історією України. Протягом року, на жаль, не часто. Не часто. Хто частіше бере цю літературу? Це студенти-історики? Студенти-історики і вчителі. Тематична література про Голодомор в Україні експонуватиметься до кінця тижня, тож усі, хто цікавиться цією темою, без проблем знайдуть, що почитати.